Вітаю, ви дивитесь на формат, і ми у стінах Львівської обласної ради. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, які ж знання зі школи винесли з собою наші обранці народу. В якому році Львів увійшов до складу Радянського Союзу? 1939 році. В якому ще раз? В склад Радянського Союзу. Не знаєте? Дякую. Хто автор слова у полку Ігорові? Дякую. О, Боже, якого складу Львів війшов до Радянського Союзу? Я народився в 74-му році. І, слава Богу, мене оминув Радянський Союз. Я з того дуже тішуся, тому все, що з Радянщиною пов'язано, мене не цікавить. На жаль. До складу Радянського Союзу? 39-й, здається. Львів, Львівщина? В 39-му. Давайте зробимо таке. Я, по-перше, не підготовлений відповідати на ваші запитання. Зараз обідня перерва закінчиться, а я чую, мені очі просто злипаються. Десь, прошу. Ну, ви знаєте, я можу відповідати на всі питання, тому що дуже знаю історію, люблю її, але в даній ситуації, чесно кажучи, я йду в сесійну залу. Хто автор слова у полку Ігорові? Чесно, не пам'ятаю. Нестор Лісопис, по-моєму. Часто кажучи, я думаю, це народ написав, а хто конкретно, не знаю. Хто написав відомий твір давньоукраїнської літератури «Повість минулих літ»? «Повість временних літ» – це є… приписується Нестору Літописцю, якщо не помиляюся. Ой. Чекайте, я… Одну хвилинку, ви не можете не знімати, бо я тільки що займався такими питаннями. Так, повість не можу згадати. Я вас дуже прошу, я вийду зараз вам, дам відповідь, буквально проголосую зараз вам на відповідь. Добре? Ми вас чекаємо. Ні, не буду брехати. Ну, знайома, але я зараз не буду брехати, що я знаю. Я вам чесно скажу, я зараз задумався над голосуванням, яке відбувалося зараз під час сесії обласної ради. Дев'ять в квадраті, додати 12. 9 в квадраті 81 плюс 12. 103. 9 в квадраті додати до 12. 93. 4 в кубі, додати 3. 16 плюс 3 – 17. 16 плюс 3 – 19. 4 на 4 – 16. 64 і додати 3 – 67. 64 плюс 3 – 66. 16? 15, перепрошую. Ну, ніби 15. Чи відомо вам, яка столиця Фінляндії? Хельсінкі. Яка столиця Люксембургу? Ви мені такі питання важкі задаєте. Так Люксембург, мабуть, ні? Рівно за тиждень ми продовжимо спілкуватися з іншими представниками громад Львівщини. На сьогодні все. Дивіться AirTV. Не пропустіть найцікавішого.